Пасажирський транспорт переводять на електронні квитки. За таку ініціативу не так давно проголосувала Верховна Рада, а деякі міста вже взялися впроваджувати. Як на це реагують пасажири та чого від реформи очікувати самим перевізникам? Наша Анна Демиденко поїхала дізнаватися до Білої Церкви, де електронні картки в обігу вже тиждень. Передайте здачу з 5 гривень. Ця фраза більше не лунає у білоцерківських тролейбусах. Усі 23 машини, що курсують містом, обладнані валідаторами, електронними компостерами. Нововведення діє трохи більше тижня, а кондуктори уже відчули результат. Кажуть, роботи з кожним днем менше, легше і водіям. Тетяна на цій роботі вже понад 30 років. Запевняє, новинка більш ніж доречна. В суху погоду іще так більш-менш. А от коли зимою, коли слизько, коли дощ, і квиточки, і сюди, і туди відволікається, це дуже важко. Та й холодно відкриваєш, то не дуже зручно. Електронна система оплати проїзду має підвищити прибутковість комунального транспорту і зменшити його дотації з бюджету, упевнені в Міністерстві інфраструктури. Приватних перевізників планують вивести з тіні, хоча обов'язкової вимоги впровадження закон не передбачає. Так традиційно склалося, що від прийняття закону до його імплементації можуть пройти місяці чи навіть роки. Ми хотіли би уникнути такої ситуації з електронним квитком. Тому ми прийняли рішення створити таку робочу групу, яка дозволить швидше подолати шлях від закону до перших карток, за якими можна буде їздити всіма видами транспорту. Володимир Омелян, міністр інфраструктури. Запровадити таку систему виявили бажання вже 15 міст, повідомляють на сайті міністерства. Там ініціатива діятиме поки що у вигляді пілотного проекту. Для запровадження електронного квитка у великому українському місті необхідно близько 10-15 мільйонів євро. До Білої Церкви чиновники вже їздять переймати досвід. Якщо ви придбали місячний проїзний абонемент, користуючись двічі на день, це виходить 60 їздок, вартість проїзного квитка 60 гривень, поділили на 60 днів, 1 гривня за їздку. Якщо ви придбали 11 їздок за 20 гривень, у вас виходить гривня 85, відповідно, знову ж таки, чим більше їздиш, тим менше платиш. Нам дуже пощастило знайти українського інвестора. І ось як це відбувається на практиці. Купуємо електронний квиток. Такі пункти є майже на кожній зупинці. Електронні картки у нас місячні, люди про це все знають, і оці картки користуються великим попитом. Заходимо у транспорт. Кілька секунд. За проїзд сплачено. Діє система знижок для учнів та студентів. Ви користуєтеся електронною карткою? Безлімітно. Ага, це ви на місяць купили, правильно? Скажіть, так зручніше? Звісно, бо ми їздимо на роботу, на шинний завод нам зручно. Разом з електронним квитком у місті ще й запрацювала онлайн-система побудови маршруту. Це гачок для молоді, кажуть у тролейбусному управлінні. Можна зайти, подивитися, через який термін прибуде транспорт. Також у нас електротранспорт є для пасажирів з певними потребами. Та все ж, проїхавши майже половину одного із маршрутів Білою Церквою, найбільше ми налічили пільговиків. Чий проїзд як не фіксувався до появи новомодних валідаторів, так не систематизується і зараз. Отже, й порахувати розмір дотацій на перевезення пільгових категорій пасажирів все ще неможливо. Над цим, запевняють інноватори, вони працюють, обіцяють запровадити обов'язкові пільгові картки. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер.